Не розгубитись – ось головне завдання, яке поставили перед лікарями судді. Кожна помилка може коштувати життя пацієнту. Ситуація реальна – вибух газу. В першу чергу медики допомагають ось цьому хлопцю. У нього всі ознаки отруєння газом. Так, давай голку зразу, ми його поки нічому перестане дихати. Пацієнта кладуть на ноші та несуть до швидкої. Постраждалі починають панікувати. Це ускладнює роботу медиків. До того ж, на місці і досі чутно вибухи. Ситуація на змаганнях максимально наближена до реальності. Від вибухів у повітрі утворилась димова завіса. Створити таку атмосферу допомогли піротехніки з Харкова. Організатори кажуть, сьогодні медики рятують умовних пацієнтів, а завтра – справжніх. Тому вони повинні завжди бути готові до роботи у стресових ситуаціях. Наскільки це важливо? А наскільки цінна людська життя? Настільки це і важливо. Я вчу людей вижити. І при цьому оказати ще першу медичну допомогу. За 10 хвилин транспортують останнього потерпілого. Учасники змагань діляться враженнями. Много адреналіна, дуже все правдоподобно. І статисти грали добре, і, в принципі, наші три команди, які в цьому етапі були, теж добре відпрацювали, я вважаю. Пережила якісь ситуації внутрі, отримала досвід, і досвід як для себе, і подивилася на самих, як працює у нас екстрена допомога. Таке ж змагання чекало і на інші команди. Всього у конкурсі взяли участь 12 команд. Організатори говорять, до стресових умов лікарі були готові. Ще до початку змагань відпрацювали навички з зупинки кровотечі, серцево-легеневої реанімації та навіть ультразвукової діагностики. Та головне для лікарів – це злагоджена робота в команді. Навіть коли не одна команда, а три команди, причому, які не знають друг друга, они должны быстро сориентироваться в ситуации, они должны выбрать правильную тактику и правильно провести сортировку и оказание помощи. Это очень, поверьте, это очень тяжело в реальной жизни, но ребята справляются пока достойно так. Чи впоралися насправді команди із завданням, оцінювали судді. Бали виставляли кожному гравцю, критерії викладені на трьох листах. Основні з них – швидкість, правильне визначення стану потерпілого та послідовність дій. По закінченню змагань оголосили переможців. Найкращими за рейтингом всіх трьох етапів стала команда Запорізького медичного університету.